Доброго ранку. В ефірі випуск новин. Юнаків цьогорічного осіннього призову сьогодні відправлятимуть до військових частин Збройних сил України. Наші кореспонденти поспілкуються з молодими воїнами та їх батьками. Як розповів представник обласного військкомату Олександр Мельник, цієї осені лави Збройних сил поповнять 300 жителів Житомирської області. Хлопці будуть йти всі, зараз йдуть на строковську службу через навчальні центри, через Десну, Старичі. 74 чоловіки, навчальні центри Десна, Старичі. Старичі у Львівській області, Десна в Чернігівській. Там будуть їх навчати для президентського полку, сухопутні війська, повітряні сили, озброєння, тил. Згідно указу президента, солдати-строковики в зону АТО не залучаються. Нагадаю, що призов на військову службу цьогоріч продовжено до кінця грудня. Репортаж із Житомирського обласного військового комісаріату дивіться у подальших випусках новин. О 13-й годині у Житомирському музичному училищі відбулися прощання із композитором і викладачем Олександром Ходаковським. Він помер 7 жовтня. Олександр Володимирович Ходаковський – наш колега, який в 1981 році відкрив перше в Житомирському музичному училищі клас гітари. Він став фундатором класу гітари в Житомирському музичному училищі і взагалі в Житомирській області. Великий популяризатор, і ентузіаст, і фанат свого інструмента. Я так думаю, що завдячуючи його діяльності, цей інструмент набув, скажімо так, другого життя в Житомирській області з точки зору професійного розвитку цього інструмента. Олександр Володимирович дуже доброзичлива людина. Він завжди знаходив точки дотику, він завжди знаходив спільну мову з усіма людьми. Шок. Училище в шоці. Олександр Ходаковський був засновником і організатором міжнародного фестивалю «Гітарісімо», створив струни, музичний інструмент арпеджіолу та був лауреатом міжнародних музичних конкурсів. За минулу добу у Житомирі народилося 13 дітей, з них 9 хлопчиків та 4 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 4 хлопчиків та 1 дівчинка, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 5 хлопчиків та 3 дівчаток. І на завершення цього випуску прогноз погоди за повідомленням синоптиків. Сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується хмарна з проясненням погода. Опадів не передбачається. Температура повітря 16-17 градусів. Зараз у Житомирі плюс 9. Наступний випуск за півгодини. Програма «Ранок» на каналі «Я Житомир» продовжується.